6 квітня 2005 року Сан-Сіро і поєдинок, на який очікували мільйони. А поєдинок чвертьфіналу Ліги чемпіонів команди Аргентини. Наясна передача, не вдалося, щоправда, нікому пробити наших ударів. І приніс перемогу своїй команді, завоювавши перший Єврокубковий трофей. Алесандро Неста у Лаціо, 11 Томіян таблиць. А тим часом навісна передача Андреа Пірло. Тут Іван Кордуба, випередивши свій всіх суперників, вибив м'яч потилося за межі футбольного поля. Сьогодні Валі, закидання вперед на Хуліо Круза. Порушення правил фіксує арбітер. Отож, розбіг Михайловича, удар! Небезпечний удар у дев'ятку. Сініша Михайлович класно клав м'яч у дев'ятку воріт, але суперсейв у виконанні Діди. Зверніть увагу, наскільки точно пробивав Сініша Михайлович. Таке враження, що відстань – це не проблема для Сініша Михайловича. Безгрішним щодо захисних функцій, але дуже вдало виконував стандарти. Зараз перед Занетті з м'ячем на прав фланзі. Занетті самотужки пішов на трьох суперників. Занетті падає! Пемі Мартеса передача, я б там пресингує суперника. Відібрати м'яч вдало. На даний момент провів в Італії, виступаючи за Реджану і за Інтер. Зараз небезпечний момент. З м'ячем був Кака, але не зумів віддати точну передачу. На дальній сітці перебуває. Зараз на користь відповідно Інтера. Ось, власне, Адріано і Роберто Манчіні на якісні кроси. Штрафний майданчик, який повинен гравець Інтера, який був недооцінений у цій міланській команді, перебрав повернутися назад, тому що штрафний удар призначив арбітр. Ось Крістіан В'єрі, якраз на ваших екранах, про нього ми вже говорили. 15 хвилин матчу. Навісна передача Пірло, удар у покори своєї команди. На Андрія Шевченка передача, але Іван Кордуба. Хуан Себастьян Верон, небезпечний пас на Бафемі Мартинса і Дженаро Гатузо. Зараз красиво через себе Крістіана Дзанець, який чимало протистояння у середній полі програє. Зараз знову проти Какан. Інших варіантів також немає. Андрея Пірло завдає удару низом, намагався перехитрувати футболісти, які стояли у Крус. Крус може спробити, Крус не зумів обіграти одразу, але спроба номер 2 на дев'ятку воріт. Прилітає м'яч після удару Хуліо Круза. Хороший момент, здавалося, вже віддає на Мартінса. Мартінс з м'яча, Мартінс простильну передачу виконує. Небезпечний був момент. Хуліо Круз був на ближній сітці, але не вдалося пробити Хуліо Круза. Апеляція до арбітра, але, звичайно ж, в такій ситуації ні про який пенальті мова не може йти. Подій тримають Крістіана В'єрі. Записував до свого активу і сухі листи, тому потрібно бути обережним. Просняє передача, удар вийшов в цьому епізоді, завдавав удару Іван Кордоба. Ось так зметикували на двох, два центрбеки. Сініша Михайлович віддав передачу, а Іван Кордоба випередивши. Удар по воротах Дзанетті, там рикошетом до Верона м'яч долітає. Удар з лету не вийшов у аргентинського плеймейкера. Хуан Себастьян Верон, ще один футболіст, який зробив дання, і Олександро Неста перехоплюється передачею. Один Станкович віддав на Камб'ясо. І гра рукою у Дженаро Гатузо фіксується в цьому епізоді. Гатузо демонструє, що у спину його підштовхували. Але зараз, швидше за все, отримає жовту картку Дженаро Гатузо, який відверто рукою перервав прихід Естебана до удару. Верон пробиває з дальньої дистанції. Під поперечно знову летить м'яч, але знову переконливо і надійно відіграв Діда. Приблизно та сама точка, з якої прибував Сініша Михайлович. Але цього разу вирішив Верон. Михайлович, навісна передача, удару немає. Пустив Фаваля, але зробив таку передачу Фавалі. Тут же Андреа Пірло та Адріано. Андрій Шевченко віддає на Арнана Креспо. Креспо, Креспо! Не встиг пробити Арнан Креспо. Іван Кордуба вибив м'яч під ноги у Арнана Креспо. Кордуба демонструє, що останнім торкнувся м'яча Арнан Франческо Тольдо, який поки що в гру не вступав. Навісна передача, а м'яч перелітає. Все ж таки схилило Шальке Терезів на бік французької команди. Не близькості від воріт Франческо Тольдо. Хуліо Крус віддає на Обафемі Мартинса, але Мартин, тому що перед очима у нього була вся лінія останніх захисників. Арнан Креспо проти Івана Кордуби, і Кордуба знову відмінно відіграв у цьому епізоді. Апеляція до арбітра, мовляв, був фол. Цілком можливо підіграв. Все, обрізався Андрея Пірло біля власних воріт, але пощастило, що суперники не зуміли цим скористатися. Естебан Камб'ясо. Насвили проти Паоло Мальдіні. Дуже тонко, технічно. Вважаю, що потрібно продовжувати матч. З м'ячем Кафу на прав фланзі. Кафу робить у цьому епізоді. Кака виконує навісну передачу. У всіх прилітає. Крус на ударній позиції. Крус пробиває. Сейв Діди.
Хороший удар на останній хвилині першого тайму у виконанні Хуліо Круза, який технічно намагався перевести м'яч у дальню шістку. Пірло. Фол проти Пірло у футболістів Інтера. Андреа Пірло виконує навісну передачу. Удар! М'яч у сітці 1-0. Ямстам визначається забити м'ячам на 45-й плюс першій хвилині. Ось так один з поодиноких шансів вдалося голландському захисникові втілити у забитий м'яч. Мінімальний дотик до м'яча, але наскільки ж він був важливим і наскільки він створив кілька шансів, небезпечні удари, зокрема після стандартів були у синішій передачі від півзахисників футболістів групи «Атак». Мартінс штрафний удар на собі заробляє, Ябстам не встиг розвернутися і заблокував Албафемі Мартінса Ябстам. На першому таймі була одна жовта картка показана. Сініша Михайлович біля м'яча. Михайлович, шанс номер два, небезпечний удар, але над поперечною полетів м'яч. Не встиг опустити м'яч Сініша Михайлович. Зверніть увагу, як вдалося підкрутити. І надивився у бік Роберто Манчіні, але поки що відмашки головний тренер команди не давав. Віддає передачу Зайдор. Зайдор прокидає далі. Кака! Шевченка. Шевченко проти двох суперників. Удар у Андрія Шевченка. Крістіан Мір'є на прізвисько Бобо. Зараз навісна передача Шевченко. Був на дальній сіці, але не вистачило трохи Андрія Шевченко для того, щоб замкнути дальню сітку. Хороша передача Кака, який побачив партнера. Непогано викручував. Поруч з Шевченком вже нікого. Не поле замість Хуліо Круза. Зокрема, брав участь у фінальному поєдинку Ліги чемпіонів. Пірло, хороший пас віддає Кафу, постали вдалі, але Кафу перебував в офсайді у цьому епізоді. Кафу не погодився із думкою лансмена, але на повторі не поступається своєм супернику, але в результаті поступається. Зараз момент у В'єрі, але В'єрі не встигає до м'яча. Хороша передача Дея на станку, з лівого флангу, але Бобо В'єрі не встиг виперти діду. Це на В'єрі. Андреа Пірло. Пірло красиво обіграв суперника, штрафний удар. Крістіано Дзанетті фолить. Я обіцяв розповісти, чому Бобо В'єрі на Аліфазі. Джузеппе Фавалі. Простріл у центр. Не вийшов удар. Але відзначимо надійність захисних редутів, які не дають можливості поки що розгулятися. Мартинс в центральній зоні. Мартинс віддає на В'єрі. В'єрі пробиває, але підійти припереться. Хороше перехоплення на правфазі. Виконує Крістіано Дзанетті. І в центрі поля штрафний удар. Ябстам свели проти Крістіана від французького арбітра. Сініша Михайлович. Третя спроба, удар Сініша Михайлович, але в сінку цього разу влучно. Ну і пригадуються слова, сказані Сінішим Михайловичем перед цим поєдинком, що якщо в нього буде три шанси пробитися на Ернана Креспо. Так ось Ернан Креспо виділяється на цьому тлі, тому що Ернан Креспо, нагадаю, має аргентинський паспорт і зараз виступає у... Надто помітним був Хуан Себастьян Ворон. Георгіос Карагуніц. З'являється у нас Кахабер Каладзе. Органічний для себе позиції лівого захисника. І у центрі оборони, що вгадуватиметься, як приклад того, як клас далеко не завжди б'є в порядок. М'яко кажучи, далеко не завжди. Зазвичай саме навпаки все трапляється. Андрій Шевченко тим часом заробляє. Андрея Пірло виконує навісну передачу. Удар! І 2-0! Андрій Шевченко відзначається другим забитим м'ячем. Андрій Шевченко, який півтора місяці не грав, ось так тріумфально повертається до гри своєї улюбленої команди. За зняту футболку, звичайно, що тримає жовту картку Андрій Шевченко, але можна зрозуміти. Філіппо Інзагі, який сьогоднішній поєдинок пропускає. Йон Даль Томасон і, власне, Піпа Інзагі, 4 форварди топ-рівня. Піпа Інзагі сьогодні не в заявці, але натомість і Йон Даль Томасон, який теоретично також може вийти на футбольне поле. Пірло, Шевченко і Зедор біля м'яча. Шевченко може пробити з цієї дистанції. Шевченко чимало забивав. Шевченко пробиває здалеку. Саме думаю, що саме він підпаде під цю чистку. Але не було б щастя так в центрі поля, допомагає
звідти буде Камб'ясо, а попереду Карагуні, випередив його Кларенс Зайдорф. Технічно грає Зайдорф і штрафний удар. Крупним планом. Масимо Мразіні змінив Арнана Креспо. На цьому віці він перейшов до Інтера. І першим таким центр. М'я зараз у Карагуніса. Карагуніс вистрілює всі, кулучає Карагуніс. Ось такий несподіваний розвиток подій. Прийняла ця атака Карагуніс. Перед матчем відповіддю. Навісна передача, удар. Не вийшов Уфа. Андрій Шевченко, удар. І над воротами летить м'яч. І це, здається, було у виконанні Франческо Тольда, який торкнувся таки м'яча. Ну і на повторі видно, що м'яч летів, здається, під поперечину. Алесандро Костакурта зараз з'явиться на футбольному полі замість Кафу.